Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. Сказав Господь, ви чули, що було сказано стародавнім, не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок Його стіп, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово «так, так, ні, ні». А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб, а я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти в тебе одіж, лиши йому й плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним дві. Після зіслання Святого Духа разом з церквою вчимося крокувати або вчимося втілювати в наше щоденне життя те, чого ми навчилися від Ісуса. Те, що ми визнали в день Пасхи, коли разом з Ісусом перейшли від старої людини до нової. Сьогодні цей тиждень, він є неначе запрошенням до кожного з нас до метаної, до навернення, до роздумів над тим, що є, як ми бачимо світ, як він рухається, в якому напрямку. Те, що Ісус каже, було сказано стародавніми. Тобто, як було колись, як бачимо довкола себе. І це довкола, тобто цей здобутий нами досвід, те, що ми знаємо, те, що бачимо, те, що спостерігаємо, представити світлу слова нашого Господа. Представити Святому Духові, щоб подивитися, чи справді цим, що робимо, чи тим, що бачимо довкола нас, Бог є прославлюваний. Чи справді в нашому житті ясніє любов, яку ми визнавали разом з Петром в суботу перед праздником зіслання Святого Духа. Чи справді працюємо для Бога? Чи надалі працюємо і підтримуємо думки і ментальність сучасності і світу? Господи Ісусе, дозволь нам чути Твоє Слово і відважно йти за ним, навертаючись кожного разу. Допоможи також і нам перемінювати наше мислення із старої людини на мислення Твоїх дітей, дітей світла, дітей, які є защеплені в Тобі в живій, правдивій виноградині. Допоможи нам, Господи, світлом Твоїм керуючись, і супроводжувані Твоїм Святим Духом, відважно свідчити Слово Твоєї правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.